Євген Гребінка. Мірошник. Байка. На річечці якийсь маленький стояв собі млинок. І в нім мірошник жив. Хоч невеличкий млин, да знаєш, чепурненький. Раз по раз, день у день крутивсь і гуркотів. І хліба вистачав хозяїну чимало. Коли не забредеш к мірошнику бувало, у його є і хліб, і сіль, і сало. Чи то в скоромний день із маслом буханці, книщі, вареники і всякі лагоминки. У п'ятницю просіл з олією блинці, пампушки з часником, гречаники, стовпці. Обідать він було не сяде без горілки, а в празник піднесе й чарку калганівки. Мірошник паном діло жив, і треба ж на біду, позаторішню весну його лихий поніс чогось за десну. Хоч не багацько проходив, зате багато бачив світа. Побачив він, як сейм, мов бішений, шумів, і як десна ревла несамовита, мабуть, ворочавши по 50 млинів. Вернувсь мірошник наш додому, до церкви прямо почухрав, да Богу молиться святому, щоб він акафисти його не в гнів прийняв і річечку його зробив десною, або хоча як сейм такою, тоді б то вже я панував. Молебні день у день Спасителеві править, уставника свічки по 10 хунтів ставить, все молиться, не їсть, не п'є, не спить. Земляче, Бог з тобою, на тебе десь туман у Литві навели. Хіба забув ти, що великою водою ворочають великі млини? Їх німці будувати уміють, а вже не зляпає наш брат. Вони самі товчуть, і віють, і мелють борошно, і сіють. Здається, що самі їдять. А млин хоч чепурний у тебе, та не для бистрини. Балакайте про себе. Мірошник заворчав і рукавом махнув. Його молитви Бог почув. По небу вітерок дмухнув, як ворон небо почорніло, шварнула блискавка, грім грюкнув і загув. Із хмар, як з лотоків, водою зашуміло. Маленька річечка, що так тихенько йшла, заклекотіла, заревла і через греблю покотила. Як на осиці лист тремтить млинок од хвилі. Вода напре, дивись, то вискочить гвіздок, то паля тріснула, то заставку розбило, а далі і знесло млинок. Схопивсь мірошник, да пізненько, що поки йшла вода маленька, щодня він хліба мав шматок. Літ 10 був у нас суддею глива, да знаєш, захотів на лакомий кусок. В Полтаву перейшов, там, кажуть, є пожива. Велика там вода, хоч є й багато млива. Глядіть, добродію, чи ваш міцний млинок?